В окупованому Криму знову обшуки. Відомо про щонайменше трьох затриманих кримських татар. Як повідомляють активісти, сьогодні вранці кілька десятків російських силовиків заїхали в село Молодіжне Сімферопольського району. Окупанти вдерлися до будинку місцевого жителя Рената Сулейманова. Офіційних причин обшуку не повідомили. Нам запрещали снимать видео, запрещали близко к ним подходить, не подпустив ни адвоката, не дав нам комментарий, говорят, что мы не знаем, кому мы пришли, рядовые МВСники, и увезли в неизвестном направлении, и отсекли нам путь своими УАЗиками, чтобы мы не могли проследить, в каком направлении они движутся. Да. Обыск у Рената Сулейманова закончился. Вся колонна двинулась, все люди в масках, на всех служебных машинах номера скручены, поэтому неизвестно, кто его увез, куда увезли. Сейчас пытаемся ехать за ними, однако УАЗ «Патриот» нам преграждает дорогу и не дает проследовать за своим клиентом. Водночас російські ЗМІ сьогодні поширили інформацію про виявлення у Криму чергового екстремістського угруповання. ФСБ буцімто викрила діяльність релігійної мусульманської організації «Табліги Джамаат». Чи пов'язано це з новою хвилею обшуків і затримань, наразі невідомо.